Лубенець Подільський не дарма називають містом-музеєм, бо тут, куди оком не кинь, а знайдеш щось цікаве. Ось вам і стародавня фортеця, і каньйон, і неймовірні краєвиди. Однак в програмі розвитку міста акцент роблять саме на подієвому туризмі, тобто різноманітних фестивалях. Таких заходів у 2016-му вдалося провести понад 40, 15 з них були міжнародними. Кам'янець відрізняється від інших тим, що має у своїй в бюджеті своєму статтю популяризації міста. І цього року дійсно з бюджету міста більше в 4 рази, ніж в попередні роки, виділено на статтю популяризації. Минулими роками виділялося 50 тисяч, цього року 200 тисяч. У міській раді пояснюють, секрет успіху у розвитку туристичної сфери – це вдала співпраця з бізнесом, бо чималу частку місцевої казни наповнюють саме податки від готелів та ресторанів, екскурсоводів та майстрів, що приїздять до міста на фестивалі. Останній фестиваль масштабний, остання республіка, який проходив в нашому місті вже в шосте. Так ось магазини міста, зокрема от фуршет, який знаходиться в центрі міста, за 4 дні фестивалю мав таку виручку, як за квартал. Тож тут вже готують фестивальний календар на 2017-й та приймають заявки від потенційних учасників. Кажуть, хочуть, аби їх було якомога більше, а наступний рік став ще насиченішим та цікавішим, аніж попередній. Родзинкою нового сезону повинен стати ретро-фестиваль, на який очікують чимало гостей із-за кордону. В 2015 році 120 тисяч, а в цьому році 180 тисяч. За 9 місяців і не туристів у місті, а туристів у старому замку. Бо туристів у місті чітку цифру ми не дамо, а кількість туристів у замку ми бачимо динаміку по кількості проданих квитків. Та чи не потерпають місцеві від натовпів приїжджих, як це часто буває в туристичних містах? Про це ми запитали у самих кам'янчан. Кам'янець має процвітати, наш город. Це дуже цікаво, дуже подобається і дуже приємно, що так воно це все відбувається. Ні, з подіями в нашій країні я вважаю, що фестивалі зараз не зовсім доречні. Воліємо поїхати навпаки з Кам'янця, щоб якось відпочити теж від тих туристів. Наоборот, цікавіше. За декілька років місто змінилося до неузнаваємості. І дуже туристичне, привабливе, чистеньке. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.